Я народився в Англії, в Лондоні, а батьки з України. А звідки саме? Батько з Тернопільщини, місто Бучач, а мама з Івано-Франківськ. Цікаво. Але вони після війни, вони зустрілися в Англії і там одружилися. Перша мова моя була українська мова, але тоді вже як пішов до школи, то все було по-англійськи. І на університеті по-англійськи вчився і працюю ціле життя з англійською мовою. Але я якихось 20 років назад сюди приїхав до... Я часто приїжджав на відрядження, і тоді я одружився з одною жінкою, що з моєю жінкою, і вона жила в Києві. Вона очолювала українську службу Радіо Свободи, називається Ірина Халупа. То я 2 роки жив в Києві і трохи сучасну мову українську вивчив. І я був редактором англомовної газети «Київ Пост» на деякий час. Був головним редактором того. Але основно я працюю для британських газет, ціле професійне життя. Я хотів попросити, щоб ви перелічили, на які агентства чи газети ви працювали? Для яких? Sunday Times, Sunday Telegraph, Mail on Sunday, The European, The Times. В тих газет то я працював декілька років. Я там постійно в таких я міняв роботу, мене просили з одної газети до другої. А я цими часами руками працюю як основно як вільний журналіст, але також для The Times. Я працюю спочатку війни для англійської газети The Times, де я колись постійно працював. Ви пишете на якісь конкретні теми? Про що пишете? Ну, я пишу про війну, але я пишу про політику, про війни. Я часто мене висилали, я був в конфліктах в других країн в світі. Перша війна то була в Афганістані, але в 1980 році. Я набагато старший від вас. То я там був, я був як журналіст, я був в групах муджахедів, котрі воювали проти радянського війська. Де ще? В Срі-Ланка, в Ливані, в Сирії, Нагорного Карабах, всі війни бувшої Югославії, то Словенія, тоді Хорватія, Боснія, Косово, Македонія. Я поїхав в Крим, ми знали, що там пробують щось зробити про російська сторона. Я там був, коли перший зелений чоловічок з'явився. Я був в Сімферополі і я залишився в Криму, доки провівся псевдореферендум. І тоді виїхав. Я був в Донецьк, коли там почали сепаратисти свою роботу і зайняли ОДА, і тоді і зайняли Донецьк. І почалася тоді битва
на Сході. То я в 14-15 році я працював з батальйонами, ну не як вояк, як журналіст. То я був з батальйоном з Азов, коли вони зайняли Маріуполь. Я також працював з Айдаром, був такий батальйон. З різними батальйонами і також на передовій був з українськими збройними силами. То в 14 і 15 році я багато часу провів на Сході. Після того то я пробував принаймні раз-два рази на рік поїхати на передову. Я приїхав до України 16 лютого. Я був переконаний, що війна буде, оскільки я слідкую за Путіном вже більше як 20 років і читаю історію Російської імперії. І для мене то було 99% певно, що вони це зроблять. То я зустрів війну 24 лютого в Северодонецьк. То я зрання став і вже знав, що в Києві стріляють, що напали вже на Україну. І десь за 10 хвилин 9-та перші знаряди впали в Северодонецьк. Відтоді я тут перший раз приїхав в березні місяці, і я тут запізнав досить багато людей, і це вже четверта моя поїздка до Миколаєва з початку війни. А в міжчасі, де я був на Сході, і маю, я думаю, що після побутки в Миколаєві знову туди поїду. Але я був де? Я був в Бахмут, де тепер є дуже горячі битви, в Краматорськ, Слов'янськ, в тих містечках, де найбільше тепер бої відбуваються. Також був в Львові, був в Києві, в Первомайськ, в Миколаївській області, в Первомайськ і в Вознесенськ. Ця війна нинішня в Україні, вона чимось відрізняється від тих, які ви бачили раніше, тих війн? Вона відрізняється, бо вона великомасштабна. Вона від часу Другої світової не були такі великі масштабні війни в Європі. І я їх таких не бачив деінде. Битви в Афганістані, в Азії, на Ливані, в Сирії, в таких місцях, Нагорно-Карабах, в Грузії. Очевидно, що там люди гинуть, і для тих родин то є страшна і прикра річ, але такої широкомасштабної війни я ніде не бачив. Але друга різниця є, що я є досить емоційною людиною, і як я бачу, люди страждають якій-небудь країні, то я переживаю. Але я з українського походження, і ця війна для мене дуже близька. Ви сказали, що не було такої масштабної в Європі. Навіть Югославська за масштабом менше була? Була війна, там тягнулася 6-7 років, і там загинули, кажуть, якихось 100
60-180 тисяч людей. І це є страшний цифр. Але то за довгі роки. А тут ми знаємо, що тільки цивілів кілька десятків тисяч загинули, напевно, в Маріуполі. Напевно, більше. І це за 100 днів. То такими цифрами можна зрозуміти, що тут є багато більше жертв. І багато більше місця знищені, вщент знищені. Були села і маленькі містечка, що були зовсім знищені в бувшій Югославії, в Боснії, в Хорватії, Косово. Але тут Маріуполь вже майже не існує. То також такого не було в бувшій Югославії. Ви кажете, що вже вчетверте зараз от на Миколаївщині. Що вам найбільше запам'яталося саме в Миколаєві чи в Миколаївській області з того, що ви побачили під час війни зараз? Я припадково пробував зайти до одного готеля. Я не буду говорити, я вам скажу, але я не хочу, щоб про це весь світ знав. І готель був закритий, але власник вийшов. І то цікава дуже одна особа, і, мабуть, ви її знаєте. І він там прийняв був біженців з Херсону і відкрив, за нічого не вимагав, задармо вони мали там приміщення, їжу. І більшість з них тоді випроводилися деінде, напевно, на захід України поїхали. А залишилося певне число, і він з них, із других людей в Миколаєві, створив такий загін тероборони. І вони там також розвозують. Вони як волонтери працюють і готуються, як вони сьогодні на полігоні вправляються на яких нових зброях. То вони мені дуже подобалася ця група людей. Я чуюся так, як в родині. То я туди приїжджаю. Але мені, я зрозумів вже з початку війни, що Миколаїв то є ключове таке місце, що російські збройні сили, орки, їм це потрібно місто, як в великому плані зайняти цілий Чорноморський берег, але це є дорога також, то є ворота до Одеси. І на мене імпонувало, як хоробро, як сильно тут люди відстоювали досить страшні напади. Ну і ми знаємо, що навіть що кожного дня тут є стрільба, тут обстрілюють сьогодні 6. Вчора 16 разів, а люди тут ходять, ми сидимо в парку, люди пробують якось жити нормально, і це також показує якусь величезну силу волю. То мені це місто дуже подобається, і я запізнав дуже таких надзвичайних людей в цьому місті.